17 жовтня у Севастопольському міському центрі зайнятості відбулася прес-конференція директора центру Валерія Ільченка за темою «Новий закон про зайнятість населення». Також на зустрічі з міськими ЗМІ обговорювались ринок праці та діяльність Севастопольського міського центру зайнятості за 9 місяців поточного року. Подробиці прес-конференції знає Алла Харівська. На прес-конференцію були запрошені представники підприємств, організацій, установ, навчальних закладів міста, з якими активно співпрацює міський центр зайнятості. Такий формат прес-конференції був зумовлений необхідністю широкого інформування засобів масової інформації, соціальних партнерів і громадськості про новації в законодавстві про зайнятість населення, динаміку і тенденції на ринку праці Севастополя. Прийняттю закону предшествовала серйозна роз'яснительна робота і обсуждення, яке організовувало Міністерство соціальної політики. І я нашій честі можу сказати, що в місті Севастополі також проходило обсуждення проекту цього закону. І, користуючись случаєм, хочу виразити признательність, во-первых, організації профсоюзів міста і пенсійному фонду за активне і полезне співпрацю в цій частині. Можу сказати, що якщо навіть наші пропозиції, які ми відправили в Київ, не були услышаны, то, опять же, в нашій честі многі нюанси, які отримали своє отражение в прийнятій редакції закону по сравнению з його первоначальною редакцією, совпадають з нашим мнением. Дуже багато опасень, які висловлювали профсоюзи і пенсійний фонд, відпали і знайшли своє отражение в цьому законі. Свій виступ про новації у законі про зайнятість населення директор міського центру зайнятості поділив на три етапи. Перший – загальні положення, другий та третій – що дає новий закон на ринку праці роботодавцям і що – безробітним громадянам. На питаннях політики держави в інтересах роботодавців і безробітних Валерій Ільченко зосередив присутніх більш детальніше. Чим чітче буде працювати саме ця доля, ця сфера, тим простіше і легше буде виглядати взагалі само по собі безробітність. Сколько бы мы ни работали с безработными, с учебными заведениями, еще с кем-то, все равно успех этих всех событий будет зависеть от того, как будут вести себя работодатели. А у них, естественно, поведение связано будет с тем, чтобы получать для себя по закону максимальную прибыль. Вот, конечно, искусство и государство, и его организация заключается в том, чтобы, находя свой интерес в интересах работодателей, займатися, в тому числі, і з порушенням зайнятості, з наживлення безробітності. У новому законі про зайнятість населення визначені нові державні гарантії, сприяння та допомога безробітним громадянам, зазначив у своєму виступі керівник міського центру зайнятості. Якщо говорити об інтересі безробітних, о том, що для них предусмотрел закон, то, як ми вже говорили, роботодатель, який приймає такі категорії населення, отримує право на 100% компенсації єдиного соціального взносу. І це далеко не весь перелік питань, які обговорювалися на Заході. Закон України про зайнятість населення визначає правові, економічні, організаційні засади реалізації державної політики у сфері зайнятості населення, гарантії держави про захист прав громадян на працю і реалізації їх прав на соціальний захист від безробіття. Цей закон набуває чинності 1 січня 2013 року.